Чи роблять так друзі за Всеволодом Нестайком? Що? Не вилізу? Хоч зараз. Мишко Рвучко повернувся і рішуче попрямував до пожежної драбини. Мишко, не вигадуй! Намагався зупинити його Ігор. Звісно, вилізеш. Та кому це треба? Мишко не звертав на його слова ніякої уваги. Будинок, у якому жили Мишко, Толя, Ігор і Женя, був шестиповерховий, старовинний, із вузькими довгастими вікнами і щодернацькими ліпними прикрасами. З подвір'я по глухій стіні тяглася вгору пожежна драбина. Вона складалася з товстих залізних скоб, вбитих у стіну, і здалеку нагадувала велетенського смугастого змія. Перша скоба була досить високо від землі, і дотягтися до неї Мишко не міг. «Підсади!» – крикнув він Толі, що був найвищий за всіх хлопців у дворі. «А може не треба?» – невпевнено промовив Толя. «Справді, чого лізти? Хай Женька спочатку сама спробує, а тоді буде під'юджувати». «Підсади, тобі кажуть!» – огризнувся Мишко. Толя знизив плечима і підсадив його. Мишко схопився за скобу, засовав ногами по стіні, підтягнувся і поліз. Діти, затамувавши подих, мовчки дивилися на нього. Мишко ліз обережно, повільно. Коли він доліз до третього поверху, нога раптом сковзнула, зірвалася, і Мишко повис на руках. Усі завмерли. Женя злякано закричала. «Мишко, злазь! Я тепер вірю! Не треба! Злазь! Я пожартувала!» Але Мишко вже намацав ногами скобу і поліз далі. На рівні четвертого поверху він зупинився перепочити. Випадково глянув униз, і по всьому тілу вмить розлилася якась лінива кволість. Мишкові стало так страшно, що він ледь не випустив із рук скобу. Хлопець судорожно сіпив пальці і застиг. «Упаду! Зараз упаду!» – подумав він із жахом. Минула хвилина. Внизу напружено мовчали. У Мишка вже й на думці не було лізти далі. Та хіба можна спуститися на посміх і страшно відірвати хоч одну руку від скоби? Що робити? Що робити? Гарячково стукотіло в голові. І раптом почувся спокійний, хриплуватий голос. «Так, і далеко це ви, юначе, зібралися? Ану, зараз же злазь!» На ганку стояв Михайло Петрович. Толя, Ігор і Женя так і присіли від несподіванки. Вони не знали, куди подітися. А Мишко полегшено зітхнув і обережно почав спускатися. Наближаючись до землі, він уже вдавав, що злазить неохоче. Коли сплигнув на землю, ноги в нього підігнулися, і хлопець присів. «Ех, перешкодили!» пробелькотів Мишко. Він був блідий, губи тремтіли. «І чого це тебе понесло туди, га?» – спитав Михайло Петрович. Мишко мовчав. Тоді Женя, бліда і перелякана не менше, ніж Мишко, затинаючись, розповіла, як це сталося. Зайшла мова про хоробрість. Мишко розпалився і почав хвалитися, що він нічого не боїться. А вона взяла і сказала, що він просто базікало, а якщо ні, то хай залізе по цій драбині на дах. Вона й не думала, що він справді полізе. «Хоробрість?» – промовив Михайло Петрович. «Яка там хоробрість?
Безглуздо ризикувати – це дурощі, а не хоробрість. Інша справа – коли треба, необхідно, коли від цього залежить, наприклад, чиєсь життя або щось дуже важливе, а так. Ну яка користь з того, якби ти розбився? Яка? І ви теж, розумники, пустили його. Теж мені друзі. Діти пригнічено мовчали.